Під час відключень електроенергії через постійні обстріли рашистів важливо, щоб безперебійно працювала критична інфраструктура, яка відповідає за життєзабезпечення міста, а особливо медичні заклади. Саме тому лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька отримала новий генератор потужністю 120 кВт. Такої потужності це перший. Тому що ті генератори, які у нас зараз знаходяться на балансі, вони розраховані на окреме відділення. А даний генератор допоможе нам забезпечити вже декілька, взагалі майже всі відділення. Це не перший генератор в лікарні, придбаний міською владою, який забезпечить безперебійну роботу у будь-якій ситуації. Такими приладами вже оснащені відділення анестезіології, реанімації та кардіохірургії. Хотілося б подякувати міському голові за сприяння в цьому нелегкій справі, тим паче в часи воєнні, тяжкі. Нас підтримали і дали допомогу, і ось зараз до нас приїхав генератор, який дозволить працювати стабільно і без якихось там проблем. Анна Литвин, Вікторія Максимович, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини.